Олександр Волков, «Жовтий туман», повість казка, переклад з російської, видавництво «Школа», Київ, 2002 рік. Читає Ігор Мурашко. Надумавши захопити чарівну країну та її мешканців, зла чаклунка Арахна напускає на них жовтий туман. А чи вдасться страшилу залізному рицареві Еллі, Тому і морякові Чарлі Блеку здолати чари і визволити свою країну? На це питання, любий друже читаче, відповість книжка, яку ти тримаєш в руках. Нова повість відомого російського письменника Олександра Волкова «Жовтий туман». Це продовження казкових історій, знайомих тобі з попередніх книжок цього письменника. «Чарівник Смарагдового міста», «Орхінджус і його дерев'яні солдати», «Семеро підземних королів» та «Вогняний бог Маранів». Вступ. Сон тривалістю 5000 літ. Довга вузька ущелина кругосвітніх гір закінчувалася затишною теплою печерою з високим склепінням, гладкими стінами і рівною долівкою. У найдальшому кутку печери височили гігантські ложе, і там, на м'якій муховій підстилці, спала глибоким сном жінка велетенського зросту. Сон її був незвичайний, він тривав десятки віків. Хто ж зумів подолати її? Хто і за які лиходійства навіяв на неї чарівний сон? Щоб дізнатися, як і чому звершилася така дивна подія, полинемо думкою в минуле на кілька тисяч літ. От у далеку епоху, коли в країні, пізніше названі чарівною, з'явився могутній чарівник Гурікап. Примітка: дивись казку «Семеро підземних королів». Це Гурікап відгородив чарівну країну від решти світу великою пустелею і кругосвітніми горами. Це він наділив тварин і птахів, які водилися в ній, людською мовою. Він змусив пекуче літнє сонце сяяти цілий рік над її лісами і полями. Багато добра зробив Гурікап для чарівної країни, і племена маленьких людей, які населяли її, жили весело та щасливо, спокійно займалися мирною працею. Та ось минула 1000, а можливо і 2000 літ, і жителів чарівної країни раз у раз стали обсідати несподівані лиха. То ясного дня налетить на людське селище ураган і потрощить будинки, вбиваючи і калічучи тих, хто не встиг завчасно покинути житло. То повінь затопить прибережне село, то на домашню худобу нападе пошесна хвороба, корови і вівці гинуть десятками. Заглянувши у свої магічні книги, Гурікап дізнався, що до чарівної країни навідалась з великого світу чаклунка Арахна. Зростом вона сягала Гурікапу тільки до пояса. Але ж сам добрий чарівник торкався головою маківок найвищих дерев. Тому Арахна теж була велетнем, хоча й меншим, десь так літів за 30. Арахна була дуже злою чаклункою.
Коли в якийсь день їй не вдавалося комусь накапустити, вона вважала цей день пропащим. Та коли вже приносила кому-небудь нещастя, то реготала так голосно, що аж дерева в близькому гаю колихались, і з них осипалися плоди. Лише до одного з людських племен Арахна ставилася поблажливо. До малочисельного племені гномів, яких вона привела до Чарівної країни із-за гір. Гноми служили чарівниці вірно і віддано, що їхні пращури заприсягалися їй у цьому. Але якби чародійка образила своїх підданих, то гноми розбіглися по всій країні. І тоді спробуй знайти їх у густих лісах і високих лугових травах. Навзріст вони були з лікоть і вміли навдовижу спритно ховатися. Крихітні дідки з довгими сивими бородами і охайні бабусі в білих чепчиках дбали про всі потреби своєї повелительки з надзвичайною ретельністю. Гноми смажили для неї за ці неоціненні послуги Арахна віддячувала їм своїм покровительством. Заклинання Арахни продовжували їхнє життя до 150 літ. Їхні діти виростали, не знаючи хвороб. Їхні стріли вбивали дичину без промаху. А в неводи потрапляла велика риба. Однак Арахна робила добро з нехіттю і винагороджувала себе тим, що іншим людським племенам влаштовувала всілякі капості. І ось, коли про це довідався Гурікап, він вирішив знешкодити злу чарівницю. Але як це зробити? Найпростіше здавалося вбити чаклунку, стукнувши її по голові багатобудовим кулаком. Та чарівник був такий лагідний, що ніколи нікого не вбивав. Навіть ступаючи по галявині, він навмисно шумів і човгав ногами, і різні там жаби, комашки, тарганчики встигали втекти з-під його величезних чоботищ. Гурікапові залишалося одне – надовго приспати Арахну. Він покопався в книзі заклинань і виявив, що найдовший термін зачарованого сну, який можна наслати на злу чарівницю, 5000 років. Ну що ж, термін підходящий в задумі про бурмотів Гурікап. Можливо, за цей час вона відвикне чинити зло. Але тут написано, що для успіху чародійства я маю зібрати всю силу волі, а найголовніше мені треба бути поряд з Арахною, коли я вимовлятиму заклинання, інакше воно не подіє. А це найважче. Від усіх розвідників, звірів і птахів Гурікап знав, що Арахну заскочити зненацька неможливо. Навколо неї снавигали гноми. Вони попереджали свою володарку про найменшу небезпеку. І крім того, чаклунка вміла набувати подобу, яку тільки захоче. Вона могла перевернутися лисицею чи пугачем, квітучою яблуною чи сухим пнем. Щоб її зловити, потрібна була неабияка хитрість.
Горіка ґрунтовно підготувався до виконання свого задуму. Він вивчив довге і страшне заклинання на пам'ять, щоб у потрібний момент не відволікатися і не зиркати по рядках магічної книги. Після цього він покликав на допомогу всіх лісових звірів і птахів. Звірі і птахи охоче відгукнулися на заклик чарівника. Арахна так усім допекла, що вони раді були спекатися злої феї. У призначений день і годину долину, де було сховище Арахни, оточили незліченні стада всілякої звірини. Прийшли бізони й тури, леви й тигри, гієни, шакали, вовки, борсуки та зайці, миші та пацюки. По гіллях дерев стрибали опосуми, куниці й білки. У небі клекотали зграї орлів, кондорів, яструбів. Сокотали сороки, каркали ворони, країли повітря швидкими крилами ластівки. Страшенний гвалт і гамір переповнили довкілля. І все це незліченне воїнство грізно насувалося на сховище Арахни, оточуючи його зусібіч. Вів це воїнство велетень з розкуйовдженими сивими кучерями, спалаючими гнівом очима. Трубним голосом, що перекрив шум його різномовної армії, Горікап сповістив: «Виходь, Арахно! Настав час відповідати за всі скоєні тобою злочини!» Серце чаклунки затремтіло від страху. Спочатку вона сподівалася відсидітися в печері, але зрозуміла, що тут її налегше схопити. І вмить з печери вилетів орел, спробував загубитися в орлині зграї. Дарма. Орли були готові почастувати незваного прибульця такими добрячими ударами лап і крил, що фальшивий орел миттю перекинувся ластівкою, яка загубилася в гущі прудких пташок. Але ті теж гав не ловили і відразу розпізнали обманщицю. Арахна не здавалася. Серед мишачого полчища, яке густим килимом вкрило землю, з'явилася ще одна, мабуть, стотисячна миша, але її теж негайно виявили. Дика кішка міцно схопила її кігтями і, задихаючись від радості, уривчисто пронявчала: «Вона тут! Я тримаю її!» Яким віднині їй судилося проспати 50 віків. Чарівник подякував звірам і птахам за дружну допомогу, і ті швидко розсіялися полями і лісами. Горікап у задумі стояв над сплячою феєю, і раптом до його слуху долинув слабкий голос. Придивившись, чарівник розглядів гнома, який видерся на груди чаклунки. Сивобородий Антрено звернувся до Горікапа: «Могутній повелителю, ти приспав нашу володарку, і ми не сміємо чинити наперекір твоїй волі.
Арахна справді накоїла багато лиха, але вона була доброю до нас. І ми не хочемо, щоб шакали і гієни розтягли по шматках її тіло. Дозволь нам відвести її в печеру і там вартувати, поки не настане час її пробудження. Гурікап усміхнувся. «Ви добрі маленькі істоти, і я хвалю вас за вашу турботу. Робіть з вашою володаркою, що хочете. Я не маю наміру вбивати її. Я подбав лише про те, аби вона більше не чинила зла». Гурікап попростував до себе в замок, а гноми під керівництвом Антрено взялися за роботу. Незважаючи на маленький зріст, вони були вправними майстрами. Одні з них виготовили довгу колісницю, а інші прибрали кам'яне ложе, яке розміщалося в далекому найтеплішому і затишному кутку печери, і встелили його товстим шаром свіжого моху. Потім сотні гномів, немов мурахи, обліпили гігантське тіло сплячої повелительки, з допомогою блоків і важелів звалили його на колісницю, підвезли до печери і з величезними зусиллями вклали на ложе. Гноми не знали, скільки часу судилося проспати Арахні, і тому влаштували так, що все було готове до пробудження в будь-який момент. В узголів'ї стояла бочка з водою, яку міняли, аби не псувалася. Через кожні 3 дні на рожнах засмажували 2 биків, адже повелителька прокинеться голодною. Та оскільки м'ясо довго зберігатися не може, гноми з'їдали його самі і негайно готували заміну. В печі завжди були свіжі поляниці. Словом, коли б не прокинулася чаклунка, вона не могла б поскаржитися на недбальство своїх слуг. Тим часом покоління гномів змінювали один одного, а зла чаклунка все перебувала в зачарованому сні. Гурікап не кидав заклинання на вітер. Раз на сотню літ, коли синя мантія Арахни зношувалася, жінки пряли пряжу, ткали матерію, шили нову мантію, і гноми з великими труднощами надівали її на непритомне тіло чародійки. А як пильно стежили гноми за чистотою печери! Підлога, стелі і стіни підметалися щоденно, а раз на тиждень їх мили. Комарі, мухи і павуки, які потрапляли в приміщення, знищувалися нещадно, а мишей і пацюків виганяли з ганьбою. Над головою повелительки було встановлено опахало, і цілу добу черговий страж приводив його в рух, завдяки чому повітря навколо Арахни ніколи не застоювалося. І чи не від цих турбот відданих гномів, довгий ланцюг віків пролітав над Арахною непомітно, а вона лежала на п'якому ложі така ж рум'яна і свіжа, як у той момент, коли її приспав Гурікап. З плином століть гноми забули обставини, за яких була приспана фея. Їм здавалося, що вона вічно спить у своїй печері чудесним сном і спатиме до кінця світу. Але догляд за нею перетворився на релігійний обряд. Його дотримували дуже суворо. Найменший відступ від нього вважався гріхом і нещадно карався старішинами. Час у темній печері ніби зупинився,
Але не стояв він у великому світі за кругосвітніми горами. Людство від кам'яних знарядь перейшло до бронзових, а потім до залізних. Попливли морями вітрильні кораблі, відгриміли греко-перські війни, змітаючи все на своєму шляху, пройшли по заляканій Європі римські легіони. Почалася і завершилася епоха середньовічного варварства. Колумб відкрив Америку, а спільники Магеллана першими змогли. Історія і тут ступала своєю повільною ходою. Племена маленьких людей змінювали одні одних, виникали і розпадалися крихітні держави, що гордо вважали себе центром світу. Королівські династії чергувалися одна за одною, і за всім цим пильно стежили гноми, піддані сплячої Арахни. Невидимками сновигали вони по країні. Все підглядали, підслуховували, запам'ятовували. І оскільки Гурікап відкрив народам чарівної країни секрет винайденого ним письма задовго до того, як він став відомим у великому світі, то гноми вели літопис. Розвідники, повертаючись до рідної печери, розповідали черговому літописцеві новини, і той старанно записував їх на пергаментних сувоях, які маленький народець майстерно вичиняв з телячої шкіри. Таких пергаментних сувоїв нагромаджувалося дедалі більше. Вони вже заповнили всю шафу в печері, зберігаючи правдиву оповідь про всі події, які трапилися в чарівній країні за тисячоліття чарівного сну Арахни. Гноми ставилися до літопису як до найбільшої святині. І після того, як списаний сувій лягав на полицю, ніхто не смів до нього доторкатися. Так і лежали сувої непотрібною купою десятки віків. Чаклунка Арахна. Пробудження. Це був незвичайний день у маленькій державі гномів. Зранку все йшло, як завжди, але вже опівдні незвичайний звук струснув печеру. Він скидався не то на могутні зітхання, не то на рвучкий порив вітру, не то на рев величезного звіра. Повітря в печері сколихнулося, і частина світильників погасла. Зі стелі печери посипалися камінці, а луна незрозумілого звуку вирвалася назовні і сколихнула всі околиці. Гноми, які знаходилися в долині, щодуху помчали до печери, а їм назустріч поспішала перелякана варта. Всі здивовано перепитували один одного: «Ти чув? Що це таке? Чи не кінець світу настав?» Тільки мудрий Кастальйо, старіший на гномів, і він же їхній літописець, здогадався, що трапилося. Він підняв палець догори і врочисто проголосив: «Це прокидається володарка!» Кастальйо мав рацію. Дивний звук виявився
позіхом чарівниці, яка пробуджувалася. За ним лунали інші, не менш потужні звуки. Вони погасили всі світильники, перетрощили меблі, маленькі столички, стільчики і ліжечка гномів змусили зловісно тріщати стіни печери. Нарешті Арахна прокинулася. Спляча людина не помічає плину часу. І чарівниці здалося, що вона на якусь хвилину тому рятувалася від звіриної раті, яку нацькував на неї могутній Горікап. Невтямки було тільки, куди поділися звірі і птахи, і чому вона, Арахна, лежить у своїй печері на ложі. Чарівниця покликала: «Гей, хто там? Ходіть сюди!» До печери несміло ввійшли гноми. Вони пробиралися поміж уламків, освітлюючи собі шлях смолоскипами. Хід очолював Кастальйо. «Покличте Антрено», – наказала чаклунка. «Нехай пояснить, що тут трапилося». «У нас немає такої людини, володарко», – наважився доповісти Кастальйо. «У нашому племені давним-давно нікого не називали таким іменем». «Це означає, що я дуже довго спала?» – недовірливо запитала Арахна. «На людській пам'яті ти спочивала багато віків, повелителько», – сказав старий гном. «Ми не знаємо, як і коли ти заснула, і чому цей сон тривав так довго. Але ми завжди пам'ятали про свої обов'язки і старанно оберігали твій спокій». «Дякую вам за вірну службу», – мовила Арахна. «Сподіваюся, що ви мене нагодуєте. Я голодна, мов звір». За обідній стіл Арахні правила дошка із скам'янілого дерева. Стіл зберігся з прадавніх часів і знаходився неподалік від входу до печери. Гноми піднімалися на ньому довгими драбинами. А щоб доставити туди чергові страви, потім, погладжуючи живіт, знеможена сказала: «Після такого обіду не гріх би і подрімати». Але чарівниця тут же скумекала, що і так проспала дуже довго, і вирішила зайнятися справами. «Треба все-таки з'ясувати», – пробурчала вона, – «як довго тривав сон, навіяний на мене Горікапом». Вона розпитала Кастальйо про великого чарівника. Чаклунка зраділа, коли дізналася, що протягом багатьох поколінь ніхто в цих краях нічого не чув про чародія з таким іменем. «Що, прорахувався, голубе?» – криво всміхнулася Арахна. «Тебе давно на світі нема, я живу, і тепер ніхто не завадить мені розпоряджатися в цій країні, як заманеться». Кастальйо розповів чарівниці, що у шафі зберігається багато рукописів, літопис чарівної країни. І Арахна, перш ніж розпочати рішучі дії проти мешканців цього загубленого світу, вирішила познайомитися з його історією. А раптом за минулі віки тут знову з'явився якийсь могутній чародій, котрого треба
остерігатися? Літопис гномів. Арахна взялася за літопис. Пергаментні сувої лежали за номерами, і неважко було розібратися, з чого почати. Грамоту чарівниця знала погано, і справи в неї посувалися повільно. Оповідь про давні часи Арахна переглядала неуважно. Лише розповідь літописця про те, як її Арахну приспав Гурікап, вивчила дуже ретельно. Вона дізналася, що добрий чарівник дозволив гномам перетягти її сонне тіло до печери і доглядати за ним, щоб зберегти на довгі віки. Коли вона прочитала, з якими осторогами піддані оберігали її від згубного впливу часу, то навіть в її жорстокій душі ворухнулося щось схоже на вдячність. «Треба винагородити гномів», – мовила сама до себе чаклунка. «Я дозволю їм добувати в моїх лісах стільки дичини і ловити в моїх річках стільки риби, скільки їм заманеться». Історії древніх королівств та імперій Арахна пропускала, не читаючи. Королівство Фома, імперія Баланагар, могутній завойовник Агранат. Кому яка справа до цих примар, що давно відійшли в царство тіней? Справжнє зацікавлення літописом Арахна виявила лише з того моменту, коли знайшла розповідь про королевича Бофаро, який жив тисячу літ тому в західній країні. Бофаро задумав скинути з престолу свого батька, оскільки той, на думку сина, надто довго правив. Примітка, дивись казку «Семеро підземних королів». Синівська невдячність не здивувала злу жінку, адже вона обікрала свою матір, посупивши в неї всі причандалля чаклунського ремесла. Мало того, вона забрала її підданих гномів і повела з великого світу в чарівну країну, залишивши немічну стару жінку доживати віку на самоті. Арахна з інтересом читала, як Бофаро та його прихильники, вигнані на вічне поселення в похмуру підземну країну, пристосувалися там до життя. Вони стали добувати метали, і за це їх прозвали підземними рудокопами. Чарівниця зацікавлено прочитала, як перший король печери Бофаро не в змозі вибрати когось із своїх 7 синів, призначив їх усіх спадкоємцями престолу, і вони стали правити почережно кожен по місяцю. Коли літописець розповів, які безладді плутанина з цього вийшли, чаклунка аж засяяла від захоплення. 7 королів, і в кожного свій почет придворних, своє військо, свої закони, встановлені тільки на місяць, свої податки, що збираються з народу. Арахна реготала так голосно, що склепіння печери мало не звалилося на неї, і чаклунка мусила поспішно вискочити назовні, а гноми полізли драбинами нагору і почали цементувати стелю. «Ох і Бофаро! Ох і молодець!» У захваті вигукувала чародійка. «Веселе життя влаштував своїм підданим. Нічого не скажеш».
Їй доводилось усього вчити заново. Щоправда, навчання тривало лише кілька днів. Мудрий хранитель часу Беліно придумав присипляти ненажерливі юрбища придворних, солдат і шпигунів, а заодно і самих королів сім'ями, на той час, коли вони не правили. Життя королів перетворилося в суцільне свято, яке переривалося шестимісячними періодами зачарованого сну, що пролітали, мов одна хвилина. Гортаючи сувої, чаклунка відкидала ті, в яких не знаходила нічого цікавого для себе. Та ось одна давня подія прикувала її увагу. За кругосвітніми горами, за великою пустелею, в різних кінцях величезного материка жили дві добрі і дві злі чарівниці. Добрих чарівниць звали Вілліна і Стелла, а злих – Гінгема і Бастінда. Людські поселення дедалі ближче насувалися до сховищ чарівниць. Вони заглянули в свої магічні книги, і всім їм припала до душі чарівна країна. Чотири феї рушили у дорогу в один і той самий час і неприємно здивувалися, зіткнувшись на новому місці проживання віч навіч. Вони щинили сварку, але воювати не наважилися і поділили чарівну країну. «Спробували б ці базіки зайнятися дільбою в моїй присутності», – сердито буркнула Рахна. «Вони у мене світу не побачили б більше». Піддані добрих чарівниць жили щасливо і мирно. Однак гірка доля випала жуванам, підвладним Гінгемі, і мигунам, якими стала правити Бастінда. Справи днів недавніх. І ще повільно спливав вік за віком, Арахна спала зачарованим сном, чотири чарівниці добре чи зле правили своїми народами. Та ось літ за 40 до пробудження чаклунки сталася дивна подія. Одного разу під час урагану в центрі чарівної країни із-за хмар опустилася величезна куля, під нею гойдався кошик, з якого на землю вистрибнув чоловік у картатому костюмі з щодернацькою шапкою на голові. Дивний чоловік назвався Гудвіном, і мешканці тих місць прийняли його за великого чарівника, адже він спустився з неба і, за його словами, був близьким другом сонця. «Добрий день, ще один чародій з'явився», – пробурмотіла незадоволена чаклунка, читаючи літопис. «Лізуть сюди, як мухи на мед». Арахна зовсім забула, що і вона сама з'явилася в чарівній країні нежданно-непрошено. Гудвін став повелителем центральної країни. Під його керівництвом було збудоване чудове місто, назване Смарагдовим. Воно все сяяло смарагдами, якими оздоблені були міські мури, покрівлі будинків і навіть щілини в бруківці. Гудвін став іменувати себе великим і жахливим чарівником смарагдового міста. Читання дедалі більше захоплювало чаклунку. Вона просиджувала над літописом цілими днями і навіть забувала вчасно пообідати, що з її апетитом було вкрай дивно.
Нові незвичайні події сталися в чарівній країні. Ураган, накликаний чаклонкою Гінгемою, приніс із-за гір будиночок фургон, в якому перебувала дівчинка Еллі та її песик Тотошко. Будиночок звалився на зло Гінгему і розчавив її. Песик знайшов у печері Гінгеми чарівні срібні черевички і віддав їх своїй хазяйці. На місце події з'явилася добра фея Вілліна. Вона сказала, що коли Еллі доб'ється виконання заповітних бажань трьох істот, то великий Гудвін поверне її на батьківщину в Канзас. І Еллі, надівши срібні черевички, хоробро попрямувала до смарагдового міста дорогою, викладеною жовтою цеглою. Її супроводжував веселий Тотошко. Еллі недовго ждала зустрічі з трьома істотами, котрі мали заповітні бажання. У пшеничному полі вона зняла з кілка солом'яне оподоло на прізвисько Страшило. Страшило повідомив, що його заповітне бажання – одержати мозок. Далі нові друзі побачили. Він був таким несміливим, що боявся навіть дрібних звірят і найбільше в світі жадав набратися сміливості. Ця незвичайна компанія, здолавши дорогою безліч перешкод, дісталася до Смарагдового міста і розповіла Гудвіну про свої бажання. Великий жахливий оголосив прохачам, що їхні бажання здійсняться лише в тому випадку, якщо вони переможуть підступну Бастінду. Це було важке завдання, і все ж вони впоралися з ним. Бастінді судилося померти від води, вона 500 років не вмивалася і не чистила зуби, а Еллі під час сварки облила її відром води, і чаклунка розтанула, немов грудка цукру в склянці чаю. Коли Еллі та її кумедні любі друзі повернулися з перемогою і зажадали від Гудвіна виконання їхніх бажань, великий і жахливий признався, що ніякий він не чарівник, а просто дурий світ, який морочить людям голови. Він страшенно боявся справжніх чарівниць і ховався від них у своєму палаці. «Я відразу здогадалася, що тут щось не гаразд», – чванькувато зауважила Арахна. «Цей самозваний друг сонця ще з самого початку здався мені підозрілим. Та це на краще, одним ворогом менше». Зрештою, хоча Гудвін і був фальшивим чарівником, він виявився досить кмітливим, щоб дати Страшилові розумний мозок з висівок, перемішаних з голками і шпильками. Дроворубові Гудвін підвісив у грудях серце з ганчір'я, наповнене тирсою, а левові дав напитися сміливості з золотого блюдця, де вона шипіла і пінилася. Троє друзів стали гордими і щасливими, їхні заповітні бажання здійснилися. Гудвіну набридло ховатися від людей, і він повернувся до Канзасу на тій самій кулі, на якій прилетів до чарівної країни. Замість себе він призначив правителем Смарагдового міста
страшило мудрого. Залізний дроворуб повернувся до мигунів і став правителем фіолетової країни, а сміливого лева вибрали своїм царем звірі. «Ти диви, як воно цікаво виходить!» – здивувалася Арахна, дізнавшись, чим закінчились пригоди друзів Еллі. «Всі стали знатними особами, правителями і царями. Ну а дівчинка? Що сталося з дівчинкою?» Читаючи далі Сувій, чаклунка дізналася, що Еллі повернулася додому і перенесли в Канзас чарівні червички Гінгеми. Покликавши Кастальйо, а він був останнім літописцем, Арахна суворо запитала: «Слухай, но, малюче, усе, що тут написано про Еллі та її приятелів, правда чи вигадка? Надто все це схоже на казку». «Все це суща правда, володарко. Клянуся життям моїх онуків», – запевнив літописець. «Та це ще нічого, читайте далі. Там ви знайдете ще дивовижніші речі». Арахна, з'ївши трьох биків і двох баранів, ще з більшим інтересом взялася за літопис. З наступного сувою вона дізналася, що чаклунці Гінгемі до її загибелі прислужував злий, заздрісний столяр Орфінджус. Коли Гінгему розчавив будиночок Еллі, Урфін пішов у ліс і там жив самотою, нікого не люблячи і ніким не любимий. Примітка, дивись казку «Урфінджус» і його дерев'яні солдати. Одного разу буря занесла на його город насіння дивної рослини, яка мала надзвичайну життєву силу. Воно проросло у нього на грядках, і коли Урфін висмикав їх, подрібнив і висушив на залізних деках, то вийшов животворний порошок. Урфін виготовив армію могутніх дерев'яних солдат і назвав їх дуболомами. Ожививши дуболомів, Джус з їхньою допомогою став повелителем жуванів і мигунів та королем Смарагдової країни. Потрапивши в полон до Урфіна, страшила і залізний дроворуб не захотіли визнати влади загарбника. Їм вдалося написати послання до Еллі, і ворона Каггикар, здолавши довгий шлях до Канзасу, розшукала дівчинку. Коли Еллі дізналася, що її друзі в біді, вона поспішила до них на виручку, але не сама. Її супроводжував дядько, одноногий моряк Чарлі Блек, майстер на всі руки. Моряк і дівчинка перетнули велику пустелю на сухопутному кораблі на колесах. Вони перейшли кругосвітні гори і опинилися в чарівній країні. Боротьба з Урфіном та його дерев'яними солдатами була довгою і тяжкою, але завершилася перемогою Еллі та її друзів. Урфіна Джуса засудили до вигнання, а доболомам за пропозицією страшила замість лютих пик вирізали веселі усміхнені фізіономії, і дерев'яні люди перетворилися на слухняних працелюбних трудівників. Покінчивши з владарюванням Урфіна, Еллі та її дядько повернулися на батьківщину. Дізнавшись про безславний кінець блискучої кар'єри Урфіна Джуса, Арахна поспівчувала столярові, його зла
і заздрісна вдача припала чаклунці до душі. «Слід узяти на замітку цього метикуватого чоловічка», – сказала чаклунка. Арахну зацікавила й доля Руфа Білана, головного державного розпорядника при королі Урфіні I. На цю високу посаду Урфін призначив Руфа Білана за зраду. Той зрадив рідне місто і тайкома відкрив ворогам міські ворота. Коли влада Урфіна впала, Руф Білан не став чекати покарання за свої злочини і втік у підземелля. Рятуючись від переслідувачів, Руф Білан заблудився в лабіринті і потрапив до джерела сонної води. Випадково знайденою киркою, він почав прорубувати прохід крізь кам'яну стінку, яку оточувала басейн, перекрив потік водяного струменя, і вода пішла в землю. Примітка, дивись казку «Семеро підземних королів». За цю тяжку провину правлячий тоді король розжалував колишнього міністра в Лакеї, а в підземній країні зникнення сонної води порушило порядок, який існував там протягом століть. Королі, які закінчували правити і мали заснути на півроку, тепер тинялися по палацу зі своїми сім'ями, перебуваючи в якомусь заціпенінні. Не засинали придворні лакеї, солдати, шпигуни. Всю цю ненажерливу юрбу доводилося годувати трудовому люду, а продуктів на всіх не вистачало. В країні настав голод. І тут несподівано в підземній країні з'явилася Еллі. Прочитавши про це, Арахна муркнула від задоволення. «Ну і дівчинка, з усього видно фея. Відчуваю, доведеться мені з нею воювати. Стане вона на моєму шляху». Еллі та її троюрідний брат Фред Канінг припливли в печеру сімох королів у човні підземною річкою. Руф Білан набрехав, що Еллі може відновити джерело сонної води, зникнення якої спричинило тяжкі лихо підземній країні. Королі оголосили, що Еллі та її брат залишаться в полоні доти, доки священне джерело не з'явиться знову. Довелося посилати гінця за страшилом, дроворубом і левом та іншими друзями Еллі. Вправний механік Лестер привів свою бригаду дуболомів, а ті принесли помпи, бурильний та інший необхідний інструмент. Майстри пробурили глибоку свердловину, опустили в неї труби і добралися до зниклого в землі джерела. Коли знову вдарив фонтан сонної води, королям було оголошено, що це звершилося завдяки чарам Еллі. «Так воно, напевно, і було», – пробурчала недовірлива Арахна. Коли в підземній країні знову з'явилася сонна вода, мудрий страшило придумав дотепний трюк. Усіх семеро королів приспали одночасно. А коли вони прокинулися, невинні, мов новонароджені малята, їм навіяли, що один з них раніше був ткачем, другий – ковалем, третій – хліборобом, і вони почали скромне трудове життя. Так було покінчено з володарюванням сімох королів, і країна стала вільною. Підземні рудокопи переселилися на гору під сонце чарівної країни. Вони збудували села по сусідству з жуванами і зайнялися землеробством та скотарством. Дочитавши до цього місця, Арахна їдко всміхнулася.
Вільними стали, голуб'ята, так? Ну, нічого, ось я до вас доберуся. Ще пошкодуєте зі своїми сімома королями. Протягом останніх днів перебування у рудокопів Еллі побачилася з Раміною, королевою польових мишей. І королева напророчила дівчинці, що та більше не повернеться до чарівної країни. Страшило та інші друзі Еллі дуже засумували, дізнавшись про це пророцтво, і обіцяли назавжди зберегти вдячну пам'ять про маленьку дівчинку з великого світу, яка зробила так багато добра для народів чарівної країни. Еллі і Фреда посадили в паланкін, прикріплений на спині ручного дракона Ойхо, і той відніс їх на батьківщину до Канзасу. Вогняний бог маранів. Арахна знову взялася за читання. Літопис повернувся до Урфіна Джуса і почав розповідати, як той роками нудився у своїй самотній хаті в країні жуванів. Примітка. Дивись казку «Вогняний бог маранів». 10 років копався Урфін на своєму городі. І раптом доля його круто змінилась. Поблизу його житла упав гігантський орел Карфакс, поранений у битві з іншими орлами. Колишній король вилікував Карфакса, і між ними зв'язалася дружба. Хижий Урфін запевнив благородного птаха, що дума тільки про одне – як ощасливити інших людей. Добре було б йому стати королем відсталого народу, що живе в нужді і темряві. Цей народ за його Урфіна правління заживе на славу. Найтемнішим народом у чарівній країні були стрибуни, котрі населяли віддалену долину поміж гір. Стрибуни, що називали себе маранами, настільки відстали від інших племен, що навіть не вміли користуватися вогнем. Цим і скористався хитрий Джулс. Він прилетів до країни маранів уночі на спині гігантського орла в пурпуровій одежі з палаючим смолоскипом в руці. Джуз проголосив себе вогняним богом, що спустився з неба, і легковірні марани підкорились його владі. Урфін почав з того, що залучив на свій бік князя і старішин. Замість куренів, в яких ті жили, він спорудив для них теплі затишні будинки. Джуз навчив знатних маранів готувати на вогні смачні страви, призвичаїв їх до розкоші й бенкетів, і вони стояли за Урфіна горою, і він приніс їм легке привільне життя за рахунок простих людей. Останні ось-ось мали збунтуватися, але Урфін хитрощами спрямував їхній гнів на сусідні племена. «Ваше щастя не тут», – сказав Урфін маранам. «З вашої скупої нерадючої землі я поведу вас на завоювання багатющих рівнин за тарами жирних овець. Ми захопимо зручні житла мигунів і жуванів, заволодіємо багатствами смарагдового міста».
Войовничі марани захоплено відгукнулися на заклик Урфіна. Зібралася сильна армія. Джус взяв у полон залізного дроворуба, підкорив мигунів і повів солдат на Смарагдову країну. На цей час Смарагдове місто перетворилося на острів, до болома під керівництвом Страшила оточили його широким ровом з водою. Солдати Урфіна побудували міст через рів, міські укріплення впали під натиском ворога. Страшило довгобородий солдат Дін Гіор і вартовий брами Фарамант знову опинилися в полоні у зухвалого загарбника, і знову їм на допомогу прийшли дівчинка та хлопчик з великого світу. Дочитавши до цього місця, Арахна торжествуючи вигукнула: «Ага, я так і знала, що Раміна помилилася. Все ж таки Еллі знову з'явилися в чарівній країні». Але невдовзі чаклунка примовкла. Дівчинка виявилась сестрою Еллі і звали її Енні. Енні була на 10 років молодша за сестру. Наслухавшись розповідей Еллі про її дивовижні пригоди, Енні та її друг Тім О'Келлі почали мріяти про мандрівку до чарівної країни, і їхня мрія збулася. Вони перетнули велику пустелю і кругосвітні гори на диких тваринах, які називалися мулами. Що це за тварини, гноми толком не з'ясували, але їм стало відомо, що мули живляться сонячним світлом. Енні і Тім побували в лисячій державі, зробили важливу послугу лисячому королю Тонконюху XVI, і той на знак вдячності подарував дівчинці срібний обруч, який робив невидимим кожного, хто його надівав. Цей магічний обруч та ще чарівний всевидючий ящик, одержаний Страшилом як подарунок від доброї феї Стелли, дуже допомогли Енні і Тіму в їхній боротьбі з підступним Урфіном. Визволивши з ув'язнення дроворуба та інших бранців, Енні і Тім перебралися разом з ними до Фіолетової країни, яка вже скинула іго маранів. Урфін повів своє військо в похід проти Енні та її друзів. Трапилося так, що коли армія Урфіна підходила до Фіолетового палацу, в мигунів дві команди проводили заключний матч. Та ось марани, які поспішали на смертельний бій, помітили серед гравців і болільників своїх друзів і братів, тих самих, котрі, за словами Урфіна, були по-звірячому вбиті. Ці вбиті сміялися, жартували з мигунами і весело перекидали м'яч. Марани зрозуміли, що їх обдурено, що вогняний бог – дурий світ, який нацьковував народи один на одного з єдиною метою панувати над ними. Влада Урфіна впала б ту ж мить, і скинутий бог ганебно втік. Його чистолюбні надії знову луснули. «Ох, і не щастить, бідоласі!» – співчутливо зітхнула Арахна. Плани в нього були великі, однак забракло вміння. Далі чаклунка прочитала, як воїни обох армій побраталися і стали грати в волейбол, склавши змішані команди.
а Тім і Енні на своїх сонячних мулах відправились на батьківщину. Сталося це десь майже рік тому. Спокуси Орфіна Джуса. Про події останніх десятиліть у чарівній країні Рахна читала кілька тижнів. Після цього вона прийнялася пристрасним бажанням діяти. Вона гірко шкодувала, що спала в той час, коли відбувалися такі незвичайні події. «Коли б я не спала, як останній дурень, я показала б усім цим правителям», – зітхнула чаклунка, – «вони у мене збагнули б, хто така Арахна». Марнославній чарівниці ввижалася пурпурова імператорська мантія, або принаймні королівська корона. Вона уявляла себе повелителькою чарівної країни і подумки віддавала накази не тільки своїм покірним намісникам Страшилі і Залізному Другорубові, а й цим зрозумілим феям Вілліні та Стеллі. Кілька слухняних гномів на чолі старішиною Кастальо подалися розшукувати Орфіна Джуса з наміром привести його до печери Арахни. Чи вдалося їм виконати це доручення і чи погодився колишній король піти на службу до злої чаклунки? Щоб це з'ясувати, повернемося на рік назад і глянемо, як пережив скинути володар своє нове падіння. Ні марани, ні мігуни не бажали смерті обманщика. Вони просто прогнали колишнього вогняного бога зі свистом, з криком, з насмішками. Вірний топотун покинув свого повелителя, відданий Урфінові дерев'яний блазень Еотлінг, загубився в метушні, і з Джусом залишився тільки пугач Гуамоко. Сидячи на плечі Орфіна, пугач шепотів йому на вухо: «Нічого, не падай духом, тримайся. Ще настане наш час, ми їм покажемо, цим насмішникам». Орфін розумів, що це порожні слова, призначені тільки для його підтримки, але був вдячний пугачу за його втішливі слова. Нестерпний сором пік душу Орфінові. Він згадував минуле. Всього кілька місяців тому за звичайних обставин у мантії вогняного кольору з палаючим смолоскипом у руці з'явився він на спині гігантського орла перед стрибунами, і ці простаки відразу визнали його богом, віддали йому свою долю. І що ж він звершив для них доброго? Він зробив багатих ще багатшими, бідних біднішими. Він вселив у їхні серця пожадливість до чужого добра, повів воювати з сусідами. І ось якою бідою все це для нього обернулося. Що було йому робити? Жодна людина в чарівній країні не міг Орфін назвати своїм другом. Ніде не мав він пристанища. Навіть свою скромну хатинку поблизу сільця Когіди він спалив, коли на спині Карфакса подався до маранів. Тепер він йшов назустріч невідомості з порожніми руками, з порожніми кишенями. Все його майно залишилося в стрибуні в армійському обозі. Постіль, тепла одежа, зброя, інструмент. Повернутися і перепросити? Великодушні марани, звичайно, віддадуть його речі, але висловлювати їхні насмішки чи ще гірше співчуття? Ні, цього він не витерпить. І Орфін сердито зціпив зуби, спохмурнів та швидко пішов геть від фіолетового палацу.
Ніхто ще не вмирав з голоду в чарівній країні, думав Джус. На деревах достатньо плодів, а гілляк для куреня, щоб ночувати в лісі, я й руками не ламаю. Дещо заспокоївшись, Урфін згадав, що в дворі колишньої його садиби в країні Жуванів є погріб. А в погрібі зберігаються запасні столярні інструменти – сокира, пилки, рубанки, долота і